Великдень – одне з найбільших релігійних свят, яке щороку ми відзначаємо освяченням Великоднього кошика та традиційними поливанками. Та чи саме так ми повинні святкувати Воскресіння Христове? Та що це свято має означати для кожного з нас, сьогодні ми дізнаємося у владики Феодора. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Великдень переплітається з дуже багатьма традиціями, але часто вони не співпадають із законами церкви. Чи правильно ми святкуємо Великдень, на вашу думку? Чи ці традиції потрібно підтримувати? В кожному регіоні не взяти цілу область або на державному якомусь регіональному значенні або в масштабах цілої держави. Є різні традиції. Традиції, як правило, в кожному народі є, вони зовсім інакші, зовсім різні. Але смисл Пасхи Христової заключається, в першу чергу, в тому, щоб ми розуміли смисл святкування цього торжества і цього праздника. В нас в Закарпатті є благочестиві, такі добрі, ну, скажімо так, вже віками встановлені традиції. І тому, як правило, вони не суперечують церковним законам. Також на Великдень прийнято зустрічати гостей, готувати великі багаті столи, там наїдки, ну і, звичайно, алкоголь. Але церква засуджує і переїдання, і надмірне вживання алкоголю. Як бути з цим? Тут якраз дуже важливо знати, що не їжа являється гріхом, а велика її кількість і переїдання, як ви сказали. І алкоголь не являється гріхом, тому що він приносить користь, тому що більшість ліків, звичайно, зроблені на спирту. Але надмірне вживання, звичайно, приносить шкоду для людини. І величавий, святий праздник Пасхи Христової затьмарюється тільки застоллям. Треба знати, пам'ятати, що Пасха Христова для кожної віруючої людини це є, в першу чергу, перемога. Перемога Христа, жизнодавця над смертю. І дуже важливо цей день приймати участь в богослуженні, це дуже важливо і перше. Після того, як ми віддали честь і хвалу, і шану всемогутньому Богу, віддали йому вдячність за його благодіяння, за те, що за спиною залишилася свята Чотиридесятниця, Святий Піст, і Господь дарував нам прожити його в доброму покаянні, в добрих молитвах покаянних і щирому розкаянні з причастя святих тайн Христових, людина має осознати, що ми підійшли до Рубікона, який говорить про те, що Христос дарував нам в праздник Пасхи. Це не просто зовнішній якийсь обряд, це не просто освячення своїх пасок, хоча це дуже важливе, атрибутика, так скажемо, і обряд церковний. Але саме головне сказано в самому богослуженні про те, що Пасха – це перемога. Заради Пасхи, Воскресіння Христової, ми стали називатися дітьми Божими. Пасха зробила нас усиновленими Богу і Отцю. І от в тому сенсі, в тому смислі, святкування Пасхи має, звичайно, під собою фундамент, який треба знати і пам'ятати. Зовнішні звичаї, які ми робимо, це є, скоріше всього, що прояв наших прабатьків, які виражали огромнішу радість. От я зустрічав зараз нову, невідому, що в нашому регіоні ніколи не бачив останні роки традицію, коли виходять з храма і вітають один одному привітанням Христос Воскрес і яєчками б'ють в другі, ну, своїми, скажімо, там знайомими, близькими, розділяючи радість. Але при тому звучить дуже важлива річ, що Христос Воскрес і відповідає людина воістину Воскрес. Тобто це ще одна традиція, яка з'явилася, і, в принципі, вона непогана. Непогана, звичайно. Що стосується підготовки до Великодня, ви говорили про сповідь, про причастя. Чи можете якусь оцінку дати, чи з часом люди більше йдуть до церкви, чи сповідаються, чи причащаються, чи навпаки менше? Я не можу сказати за всіх людей, але я переконаний в тому, що, напевно, ні одна людина, яка і сповідує віру у Христа Спасителя, не залишилася без сповіді і причастя. Навіть останні дні, навіть Велику Суботу перед самою Пасхою, коли зробітчани повертаються з-за кордону, вони обов'язково спішать в першу чергу в церкву для того, щоб посповідатися, прийняти тіло і кров Господню, таїнство святого причастя. І ми зараз бачимо просто переповнені храми молоддю, дітьми.
Якщо раніше ми констатували факти, скажімо так, 10-15 років назад, коли молодь почала звертати увагу на церкву або почала ходити в храм Божий, то ми зараз бачимо храми переповнені молодими людьми, і це дуже радує, це дуже тішить. Приємно констатувати такі факти, що, наприклад, в військових частинах або в військовому ліцеї священники йдуть і сповідають, причащають військовослужбовці, які не завжди мають можливість прийти в храм Божий. Але там звершується богослужіння, там звершуються молитви, і люди причащаються тих хрестових таїнь. Тому це, в першу чергу, ми воздаємо честь і хвалу Богу за це, що люди свідомо, не обрядово приходять в храм Божий. Чи можете ви пояснити для тих, хто не зовсім розуміє сенс цього, чому варто прийти на сповідь, особливо перед Великоднем? Взагалі, сповідь або покаяння в перекладі, свисловому перекладі на нашу мову, означає переміна. Раніше, в перші віки християнства, були такі вечері любові, які називаються агапами. На тих вечерях любові люди виходили на середину храма і перед архієреєм, священниками, перед народом Божим сповідалися в своїх гріхах. І все життя перших християн, воно було настільки направлено на очищення, на переродження, на досконалення людини. Тому Великий Піст в цьому розумінні, як переміна, як покаяння, як зміна людини в добру сторону, має проходити ціле життя людини. Але традиційно вже з нашою суєтою, в зв'язку з тим, що ми зайняті і обремінені всякими роботами, заботами своїми і так далі, там, то традиційно вже Великий Піст став якби спогадом в духовному священстві перших християн. І традиційно ще тому, що Піст сам розполагає людину до покаяння. І тому кожна людина має обновитися. Якщо людина не посповідалася, якщо людина не причастилася, про оновлення важко говорити. Тому що оновлення діє для віруючої людини безпосередньо і обов'язково дією Всесвятого Духа через таїнство Церкви. А саме сповідь, причащення святих хрестових таїн. Без цього неможливо, щоб людина могла просвітитися душевно, очиститись душевно. Тому обов'язок християнина – і бажання християнина, яке має обов'язково бути, чим частіше, як ми завжди призиваємо, в піст сповідатися, причащатися. Що стосується Великоднього кошика, то це також дилема для більшості закарпатців, українців. Що потрібно туди ставити? Чи є якийсь перелік, який обов'язково має бути в Великодньому кошику? Що ставити не можна? Чи взагалі є таке поняття, щось ставити там не можна? Немає строгого канону церковному, але при освяченні пасхальних кошиків ми читаємо дві молитви. В тих двох молитвах говориться про символ Воскресіння Христова – це яйця, молочні продукти, наприклад, сир кладуть там. Ну, обов'язково Пасха – це само собою. І друга молитва читають на освящення м'ясних продуктів. Ну, традиційно кладеться там на Пасху. У нас чомусь така асоціація, така Пасха – це шовдар, Пасха – це пікниця. Це традиційно, і воно є, як би сказати, для цього праздника таке оправдане. І тому це, як би сказати, вже традиційно кладеться в кошик. Питання про то, люди питають, чи можна вино ставити. Можна, невеликій кількості, як дар Божий, освятити. І потім перше, що ми маємо за трапезою – це помолитися. Подякувати Богу за те, що ми торжественно святкуємо Пасху Христову, і потім вкушати. Бажано, щоб застолье було, скажімо так, не приходило просто в обід, вечерю або щось. А тематикою має бути, якщо це є можливість, якщо є бажання людей, віруючих людей, тому що невіруючий, звичайно, не піде в церкву, про Христа, про церкву, про спасіння, про піст, який пройшов, побажання на майбутнє. Ми бажаємо завжди, щоб Господь був з нами. А все решта буде добре в людини, якщо Господь буде поруч. Ви згадали про саму Пасху. Цікаво, що вона символізує. Звідки це пішло? Само слово «Пасха» з древньоєврейської мови означає перехід.
тобто позбавлення ізраїльського народу від єгипетського полону. В новому заповіті Пасха означає перемогу Христа, що здавався над смертю. Тому ми святкуємо, як би сказати, від старозаповітної Пасхи, яка не мала того смислу духовно, як зараз в новому заповіті, коли Господь Милосердний переміг смерть, розрушив ворота Адова і всіх праведників вивів в райські обителі. І тому Пасха для нас є перемога. Раніше людина до Різдва Христового, до Його славного Воскресіння не мала можливості наслідувати вічне блаженство. Псалмопевець Давид говорив: «Беззаконня зачався я, і в гріхах родила мене мати моя». Тобто людина вже грішно рождалася в світ, не говорячи про те, що як людина живе. Людина взагалі рождається, якщо символічно зобразити, це як чистий лист бумаги. Якими буквами, якими літерами буде написані перші кроки дитини, молодої людини, середнього віку і старої людини на цьому листку, так буде проходити життя. Тому маємо знати, пам'ятати ми, що для людини дуже важливо, щоб стержнем її життя був Христос, ніхто більше. А всі, хто решта, рідні, близькі, сім'я, це, звичайно, цінності християнські. Але всі, в тому числі і сім'я, має обов'язково жити, щоб головним пріоритетом в житті нашому був Христос і Його Свята Церква. Напевно, ви самі були свідком того, як під час служби у День Великодня люди дотримуються тільки традиції, вони приходять на кінець служби, щоб освятити Пасху і поїхати додому. Чи правильно це робити, чи варто взагалі тоді ходити на освячення? І що взагалі саме освячення символізує? Якщо ми великим постом маємо можливість відвідати богослужіння, яке по часу займає досить великий період. Буває богослужіння, от в монастирі Мукачівському звершується по 5, по 6, по 7 годин, то пасхальне богослужіння, воно коротке. Пасхальне заутрення і сама літургія. І смисл відвідування храма Божого – це участь у обов'язковому богослуженні. Не приймання участі в богослуженні, а просто принесення кошика – це буде обряд. І не буде ніякої користі для людини. Ну, звичайно, і то добре, що людина прийшла. Тому що буває так, людина перший раз переступає поріг церкви і прийшла, освятила кошик. І одного разу почула про те, що якісь дивні речі тут творяться. Співають про те, що Христос воскрес. Вона зацікавиться, як воскрес, хто Він такий Христос. І почитаючи Євангеліє, людина стає глибоко віруючою людиною. Тому для віруючої людини обов'язком являється відвідування повного богослуження, яке проводиться в Церкві Христовій. Від смисл богослужебних текстів, які вже мають 2000-літню історію, вони оновлюють людину, вони приобщають людину. І уявіть собі, Господь сказав, де троє, двоє-троє зібрано во ім'я моє, я посеред них. На Пасху сотні, тисячі людей збираються. Значить, Господь посеред нас. А щоб Господь був посеред нас, значить, треба, звичайно, бути там, де прозглашається, прославляється ім'я воскресшого Христа Спасителя. Це, в першу чергу, храм Божий. Я колись читала про те, що навіть якщо святкування Великодня припадає на траурний період для людини, не варто цього дня йти в чорному одязі? Опять-таки, це традиція, яка не має не догматично, не канонічно ніякої підстави. Але ж наші померші, вони живі, тому що душа не може померти, померти може тіло. А душа жива, і душа також святкує там Воскресіння Христове. Святкує, мається на увазі по-своєму, прославляючи і завдячуючи Христу Спасителю, який дарує нам вічне блаженство. І тому пораджу навіть в цей день заради того, що ми бажаємо також безперечно спасіння нашим близьким, рідним, в цей день можна прийти і в світлому одязі. Ну, це не грає ніякого значення як такового і не зможе людині оприділити її участь. Ну, традиційно можна це зробити. Ну, і, напевно, останнє найважче для всіх громадян питання, чому кожного року ми святкуємо по-різному. Мало хто може дати на це відповідь із прихожан. Пасха Христова, якщо судити по євангельським
повіствуванням, вона має обов'язково звершуватися після іудейської Пасхи. Тому що ми читаємо в Святому Євангелії, що Спасителя розп'яли, коли юдеї відсвяткували свою Пасху. А юдеї святкують Пасху також в різний період, не традиційно, як якесь число або якийсь місяць. Тому для вичислення Дня Святої Пасхи в Православній Церкві, а ми святкуємо її по юліанському, древньому календарю, Пасха включає своє датування по трьох, так сказати, основних параметрах. Перше – обов'язково після іудейської Пасхи, після 14-го Нісана, який вони святкують після цього Пасху. Також по, згідно лунного і сонячного календаря. І тому в зв'язку з цим вичисляється, є спеціальна схема, таку, яку дуже вичислити Пасху і, наприклад, в 3-му тисячолітті, 4-му, 5-му. Є спеціально така таблиця, де ці всі моменти дуже легко кожна людина може порахувати. І в зв'язку з тим, що юдеї святкують Пасху в різні періоди, ми також святкуємо Пасху в залежності від і юдейської Пасхи, і цих календарів. Дякуємо дуже гарно за розмову. Що на завершення побажаєте Закарпаттю? Я хочу привітати всіх вас, дорогі отці, браті і сестри, з Пасхою Христовою. Пасха не входить в склад 12 праздників, тому що вона праздник із праздників, торжество із торжеств. Я вітаю всіх вас Великоднем, бажаю, щоб Господь милосердний дарував нам мир душевний, щоб благословив нашу рідну українську землю, щоб кожен з нас відчув в своєму серці цю дійсно реальну, не містичну будь-яку, а реальну радість в воскресшому Христі, Спасителі і Господі нашим. Боже благословення кожному з вас, родинам нашим, рідним, близьким, дальнім, всім людям, які живуть на нашій Богом дарованій благословенній українській землі. Христос воскрес! Воістину воскрес!